Всім привіт, це Микола Мага і це черговий випуск важкого місяця відео, де ми оглядаємо цікавинки зі світу рок-металу. Місяць квітень. Ну, почнемо з великого, з огромного, з нового альбому гурту Металіка. Альбом, який чекала купа фанатів, а ще більше людей ставилось до цього дуже скептично, бо ви самі розумієте, що Металіка нічого нормального не випускала з 1988 року, а Сепультура без Кавалери вже не та. В будь-якому випадку, альбом вийшов, і всі, хто хотів, вже встигли його зацінити. Змінам обіцяли суміш спід хеві-металу, щось в дусі Кілемола, перемішку з піснями в дусі, там, як на чорному альбомі. Кілемола, звісно, не вийшов, але ми дійсно маємо такий міцний привіт з 80-х, коли так во всю силу гримів хеві і спід метал, а молоді юнаки з Металіки захоплювалися такими гуртами, як Diamond Head і Blitzkrieg. Також присутні обіцяні номери в дусі чорного альбому і навіть перегравання Black Sabbath, як, наприклад, там в останньому треці, який, до речі, є найдовшим за всю кар'єру Металіки, там 10 з хвостиком хвилин. Це все зіграно досить просто, але грубово, динаміка витримується, діди шарять. Що ми отримали в результаті? В результаті ми отримали міцний, хороший альбом для гурту зі своїм статусом в своєму віці. Якщо ви є фанатом гурту Металіка, або ну, хоча б якийсь сантимент до нього якби відчуваєте, як я, то вам цей альбом, думаю, що сподобається. Якщо ви не є фанатом гурту Металіка, то 70 хвилин, а альбом іде 70 хвилин, мучити себе не варто, бо ви можете перетворитись на от тих брюжащих людей, які а, вони нічого нового не зробили, або а, це не 80-ті. Воно вам треба, якби зекономте свій час. Але все ж, для тих, кому не подобається новий альбом гурту Металіка, йому в, якби, в противагу ставлять новий альбом гурту Overkill. То, що Металіка колись грала треш-метал в 88-му, якщо я не помиляюсь, останній раз. А Overkill до сих пір грають треш-метал. Ну, типа, я не знаю, чи це варто порівнювати, бо там досить, якби, великий проміжок часу пройшов між тим, що можна було порівнювати, ну, знову ж таки, ви можете зацінити новий Overkill. Що у нас на новому Overkill? Міцний, трешметальний реліз з хорошою гітарною роботою і, знову ж таки, з хорошою динамікою, по-своєму хорошою. Не як у Металіки, а як саме у Overkill. Він в міру мелодійний, в міру монотонний, що буває, коли люди випускають вже 20-й свій альбом, і з фірмовим вокалом Бобі Бліца. Тому, якщо ви в 2023 році шукаєте хороший треш-метал і бажано, щоб його іграли заслужені ветерани, то слухайте саме новий альбом Overkill. Знов порівняння з Металікою. Новий альбом гурту Jesus Peace. Чим його можна порівняти з Металіку? Тим, що він рівно на 50 хвилин коротше, ніж новий альбом Металіки. Тому що новий альбом Металіки йде 77 хвилин, а новий альбом Jesus Peace йде 27 хвилин. На цьому всі порівняння і закінчились. Коротше, новий альбом Jesus Peace. Що таке Jesus Peace? Сучасний штатовський металізований хардкор, щось між більш раннім Код Оранжем і The Acacia Strain. На перших він більш схожий музикою, на других більше схожий по звуку. В принципі, це логічне продовження минулої роботи гурту і хороший приклад для команд молодих, які хочуть зараз звучати актуально і сучасно. Oh, shit! Далі буде вишенька на торті квітневих релізів. Реліз спеціально для Ярини, вона просила, вона такою любить. Альбом гурту Poison Ruin, який називається Harvest. Це я на своєму каналі, підписуйтесь на мій канал, до речі. Посилання буде в описі під цим відео. Я на своєму каналі, коли постив сингли до цього альбому, неодноразово писав, що це претендент на кращий панк-рок альбом року. Послухали ми цей альбом, і це дійсно так. Що ми там маємо на першому великому альбомі від гурту Poison Ruin?
Це міцна суміш панк-року стріт-панку з вайбом гуртів в дусі Black Magic SS або The Engine Synth Project. Тобто ми маємо всі ці там атмосферні синти, ми маємо лірику там про середньовіччя і оформлення про середньовіччя, що досить оригінально для цієї музики. Маємо дуже всратий і глухий звук, який звучить досить специфічно, але пасує цьому релізу. Ну і щоб ви не думали, що я вам витягую от з подвала всякий якби непотріб, зазначу, що ця робота вийшла на Relapse Records. Так, далі у нас Мазафака, французькі самураї Rise of the North Star зі своїм новим альбомом, де вони продовжують лупити то, що грали завжди. Тобто це суміш мазафаки-мазафаки з хардкором і з реп-чіткою, тобто реп-метал. Ну такий примазафачений, воно звучить качово, якісно, є відсилок кучу всяких, тут є відсилки і до ортодоксального реп-металу з 90-х, всякі там даунсети і тому подібні речі. Є відсилки до всяких нью-метал-героїв типу P.O.D. і навіть Slipknot. І, знаєте, робота не саме їх найкраща, але звучить досить міцно і впевнено. Я думаю, що вони після цієї роботи будуть собі гарно катати по європейським фестивалям і класти на кармани жирні гонорари. Далі трохи повільного метала. Новий альбом гурту Sunrod, де вони вкупу замішують сладж, посметал і нойз. Там у нас є купу всього. Тут у нас все подряд. І масивні повільні моменти, і мелодійні ріфи, і страшний гроу, і мелодійний жіночий вокал, і ембінтові, і нойзові вставки. Ну, вам може здатись, що того всього там много, але то все звучить цільно і органічно. Той повільний метал, котрий, знаєте, не сама хтонь і ужас з болот, а той, який може слухати будь-яка людина, яка має на то настрій. Новий альбом гурту Sunrod. Далі хардкор. Гурт Торена з своїм дебютним міні-альбомом Evil Eyes. Це музика в дусі 90-х, музика в дусі таких команд як Fury of Five чи All Out War, плюс грув метал з того ж десятиріччя. Треці I'm Still Here, це такий швидкий номер, чітко чути якби вплив гурту Chromex. А в заключному треці Trigger ми чуємо речитатив, який знову ж таки був дуже характерний для команд з 90-х. Але це все записано і зведено на хорошому сучасному звуці, який додає релізу щільності і міцності додатково. Від хардкора типового до хардкора нетипового. Фінський гурт Killing Frost зі своєю свіжою сімкою. Сімка – це, знаєте, така мала платівка. Коротше, це міні-альбом. Що це нетиповий хардкор? Ніби здавалось по музиці, що там буде Sheer Terror. Sheer Terror – це така нью-йоркська команда, яка грала злий хардкор, але дуже сильно якби надихалася гуртом Celtic Frost. О. Ну і якби Killing Frost, Celtic Frost, щось вже тут сходиться. Цю ідею розвивають. Коротше, на першому треці їх там все три. Ми маємо іменно оцей Sheer Terror. Шертеррорський хардкор, який в кінці переходить на клавіші з таким металічно-готічним жіночим вокалом чисто. На другому треці ми маємо вже більше такий хардкор-хардкор. І на третьому треці вже несеться такий традиційний метал, яким балуються останній час на останніх своїх альбомах, так може на 5-6 гурт Darktron. І вроді здається, що воно звучить як якась помість тушонки з гущонкою, але беручи до уваги от, вокал один на всіх треках, а також прямі руки людини, яка то зводила, це все знову ж таки звучить дуже цільно. Нетипова робота, яка відсилає нас до ортодоксальних гітарних жанрів, тобто до нью-йорк хардкора і до традиційного хардкора чорного метала першої хвилі.
Century з їхнім альбомом Conquest of Time. Шведи і метал, метал і шведи. Шведи що вміють? Шведи вміють в хороший метал і в хіти. Century іграють класичний батя-рок з кучою хітів, з класно поставленим вокалом і з звуком таким, якби ви слухаєте гурт з 80-х. Тобто вони постарались накрутити саме такий ретро-звук. В квітні виходило досить велика кількість хороших релізів саме по традиційному металу, і Century мені найбільше сподобався. Саме оцею атмосферою, ніби я слухаю гурт з 80-х з якоїсь платівки або з ріпа цієї платівки на ютубі, який я ледве знайшов. Ну і плюс оцими всією кількістю хітів. Ява, у нас в інстаграмі зараз проходить серія благодійних аукціонів. Вже якби пішла з молотка футболка гурту Stone Jesus, ми розіграємо мерч-пак від гурту Пуща і буде ще багато і багато цікавого. Всі кошти підуть на підтримку Збройних сил України традиційно. Тому залітайте до нас в інстаграм і перевіряйте, який з аукціонів зараз активний. І якщо вам буде цікавий лот, спробуйте його виграти. І вам буде приємно, бо це, самі розумієте, фізичні речі, які можна взяти в руки. Це приємно. І користь від того буде. А от на 20 Bucks Spin вийшло декілька релізів. І я приділю свою увагу міні-альбому гурту Lunar Chamber. Гурт Lunar Chamber – це гурт анонімний. Бо то, що не ясно, хто там грає. Це дуже технічний, старорежимний смерть-метал з отсилками до всяких гуртів типу Nocturnes чи Gorgatz. Воно все дуже наворочено, дуже хитро сиграно, але при цьому мелодійно і з класними вставками, де чисто вокалу, а де синтів. Музика як цікава подорож. Слухаєш і не знаєш, куди тебе далі занесе по ходу цього діла. І хоч гурт називається міні-альбомом, там хороших 30 хвилин. Зараз от люди по 27 хвилин альбоми випускають, а тут міні-альбом на 30 хвилин. Отже, якщо ви любите хороший старорежимний метал, зіграний з фантазією, послухайте новий міні-альбом гурту Lunar Chamber. Просуваємося далі. Гурт Grave Pleasures з своїм альбомом Plug Boys. Фіни і готична музика. Фіни – це гурт хім в першу чергу, але ми будемо говорити про більш молодих людей. До гурту Grave Pleasures маю сантимент. Слухаю їх давно, слухаю їх багато, слухаю ще з тих часів, коли вони називались Beast Milk. Навіть от коли ми були, в якому-то році, в 18-му ми були на Брутова Санта, чи 17-му, чи то 17-й, чи то 18-й, ми два рази були на виступі гурту Grave Pleasures. Чого ми були два рази? Перший раз їм виключили світло. Вони зіграли щось там 5 треків, їм виключили світло, але потім сказали, що вони із-за цього виступлять на наступний день. Ми повірили, прийшли, вони дійсно там. І в другий раз вже світло не виключали. Вони грали кучу своїх хітів, вони грали хіти з альбома Beast Milk. Було все дуже класно. Щоб ви розуміли, що таке Grave Pleasures, це красиві молоді мужчини в кожаних косухах з гарними зачісками, які грають гарний хітовий готичний рок, постпанк і так далі і тому подібне. Ну, в принципі, на новому альбомі вони це все діло розвивають. Постпанка багато, але трошки менше, бо додали ще трошки синті-попа, нью-вейва, але, в принципі, приблизно то же саме, що і було. Знову ж таки, дуже гарний вокал, багато хітів, меланхолійна музика, але по-своєму добра і танцювальна. Рекомендую. Forced зі своїм альбомом War Remains. Що це таке? Це злий, сучасний кросовер-треш без клоунади про вечірки і пиво. Іменно такий лютий, з хорошим напором, гідний замінник повертріпу, який зійшли з дистанції і якби залишили п'єдестал оцей по кросовер-трешу сучасному, де вони якби рахувалися
центровою групою в свій час, і Enforced можуть спокійно зайняти це місце. Вага, вони хлопці працьовиті, випускають альбоми раз в два роки з хорошим матеріалом, на хорошому лейблі вони випускаються зараз на Century Media. Це, по-моєму, вже другий їхній альбом на Century Media. Коротше, молодці ребята. Я, знаєте, якщо чесно вам скажу, кросовер треш не особо люблю, давно не слухаю, но команди такого типу, як Power Trip чи Enforced, ну, зацінити можу. Це музика, якби зіграна з почуттям. Ну і закінчувати ми будемо знову роботою ветеранською і роботою масивною. Того, що сам жанр масивний – це приречений смерть метал, і це гурт Rune Magic зі своїм новим альбомом. Ну і тут це якби просто. Це 13-й альбом майстрів жанру, де вони якби без сюрпризів роблять свою справу так, як вони роблять це завжди. Повільно, мелодійно, важко, масивно, жирним звуком. Якщо ви є фанатом цього жанру, то ви обов'язково маєте, по-перше, знати, хто такі Rune Magic, і, по-друге, зацінити їхній альбом. Ну і на цьому все. Черговий випуск важкого місяця закінчився. Любі наші глядачки і глядачі, поставте, будьте добрі, той лайк, напишіть коменти, що ви слухали з того, що не слухали, що сподобалось, що не сподобалось. Якщо ви не підписані, підпишіться, будь ласка, на наш канал і слідкуйте за нашими відео. Буде багато-багато всякого нового і цікавого в майбутньому. З вами був Микола Мага, то нехай щастить!